Тепер розглянемо сухі плоди. Сухі плоди – це плоди, оплодин яких зазвичай здерев'янілий та містить незначну кількість води. Серед сухих плодів розрізняють нерозкривні однонасінні та розкривні багатонасінні. Ми почнемо із нерозкривних однонасінних. Розглянемо зернівку. Плід пшениці, кукурудзи та жита. Оплодень та шкірка насінини зростаються. Саме на прикладі зернівки пшениці ми розглядали будову насінини з однієї сім'ядолею. Інколи у зернівки може бути летючка. Таке утворення необхідне для кращого поширення вітром. Відповідно тому воно і називається летючка. Наступний плід – сім'янка. Сім'янка відрізняється від зернівки тим, що оплодень не зростається з насінною шкіркою. Мабуть, багато з вас їли насіння із сім'янок, адже воно дійсно смачне. У сім'янок також можуть бути всілякі гачечки та летючки. Це потрібно для кращого поширення плоду у природі, як, наприклад, у кульбаби. Плід сім'янка також властивий соняшнику. Ну а ось і смачні сім'янки, вже почищені, до речі. Ну і останній розкривний плід – це горіх. Оплодень у горіха теж не зростається з насінною шкіркою, але він дуже міцний та здерев'янілий. Горіх властивий гречці, ліщині, буку. Якщо в горіху оплодень утворює крилоподібні вирости, такий плід називається крилаткою. Крилатка наявна у в'яза та берези. Тепер розглянемо багатонасінні розкривні плоди. Першим ми розглянемо біб. Він розкривається двома стулками. До кожної стулки прикріплюється насіння. Як, наприклад, тут. Такий плід наявний у гороху, квасолі, люпину та акації. Наступний розкривний багатонасінний плід – стручок. Стручок схожий на біб, але існує одна принципова відмінність. Насіння у стручку кріпиться не до стулок. Ось дві стулки. А до перегородки між цими стулками. Такий плід наявний у капусти, гірчиці та редьки. Існує також плід стручечок, який значно коротший за стручок. Стручечок наявний у талабану та грициків. Листянка. Листянка – це плід, який, на відміну від бобів та стручка, розкривається лише по одному шву. Листянка наявна в сокирах, магнолії та півонії. Останній плід – коробочка. Коробочки бувають дуже різні та розкриваються по-різному. Поздовженими тріщинами, дірочками, кришечками тощо. Коробочка наявна в маку, блекоти та дурману. Це коробочка маку. Плоди та насіння поширюються певними способами. Ці способи схожі на способи запилення, які ми розглядали минулої лекції. Насіння та плоди можуть поширюватися вітром. Тоді в них невелика маса, інколи наявні крилоподібні вирости. Ці пристосування дозволяють насінню та плодам легко літати. Так поширюються плоди та насіння берези та клену. Саморозкидання плодів виглядає вражаюче. Інколи достатньо доторкнутися до такого плоду, як він буквально вибухає та вивільняє насіння. Так поширює насіння та плоди, наприклад, скажений огірок. Навіть назва свідчить про винятковість цієї рослини. Поширення водою властиве болотним і прибережним рослинам, таким як, наприклад, стрілолист та осока. Завдяки виростам, заповненим повітрям, плоди та насіння цих рослин не тонуть та можуть мандрувати на надзвичайно великі відстані, навіть на інші континенти. Поширення тваринами можливе завдяки шипам та гачечкам.
Плід чіпляється цими виростами до хутра тварин або до одягу людини та мандрує. Таким чином поширюються плоди та насіння в омели та лопуха.